Пропоную урізноманітнити великодній стіл і приготувати здобний пасхальний вінок з вишнями та маком. Він буде слугувати дуже смачним доповненням до святкового столу та точно посяде своє місце у вашому записнику улюблених рецептів. Тож, не будемо зволікати і відразу переходимо до справи. Список інгредієнтів ви бачите на екрані. Всі продукти підготуйте завчасно, щоб вони були кімнатної температури. Перш за все, я приготую вишневу начинку, щоб вона встигла охолонути. Розморожені вишні кладу в ковшик, додаю цукор та крохмаль, розведений 2 столовими ложками води. Постійно помішуючи, доводжу до загустіння. Намагайтесь помішувати обережно, щоб вишні залишилися цілими. Викладаю в ширшу ємкість для швидшого охолодження та накриваю харчовою плівкою в контакт. Відставляю в сторону до остигання. Готую опару. В тепле молоко додаю пресовані дріжджі та 2 столові ложки цукру загальної кількості. Перемішую до розчинення. Просію 4 столові ложки борошна, які беру також з загальної кількості. Знову перемішую до однорідності. Накриваю плівкою та ставлю в тепле місце на хвилин 20, щоб дріжджі активувалися. Поки опара піднімається, я починаю замішувати тісто. Попередньо відділяю білки від жовтків, білки залишаю на глазур. До жовтків додаю щіпку солі, цукор та ванільний цукор. Збиваю до пишної світлої маси. Переливаю більшу миску, в якій буду замішувати тісто. Додаю опару, що підійшла, та обтоплене, але не гаряче вершкове масло, цедру лимона і перемішую. Поступово просіюю борошно та замішую лопаткою тісто. Додаю поступово 40 г олії та вимішую хвилин 10 тісто, щоб розвинулася клейковина. Після чого ще кілька хвилин відбиваю тісто. Так виглядає тісто після вимішування. Текуче і злегка ще липке. Миску змащую вершковим маслом або ж можна олією та кладу туди тісто. Накриваю плівкою та відставляю в тепле місце на 1 годину для підйому. Через годину тісто підійшло, я його злегка обминаю. Ділю на 12 рівних частин та розкачую в довгу смужку. Для зручності вишню я переклала в кондитерський мішок. На половину смужок, тобто 6 штук, я намазую мак, а на інші 6 – вишні. Вишневу начинку попередньо перемішаєте. Добре защіплюю тісто. Для центра вінка я використовую ось таку невеличку форму для випічки, щоб він не звужувався, діаметром близько 9 см. Перекладаю всі 12 ковбасок на деко. В кінці підгортаю під низ тіста. Накриваю плівкою та відправляю підходити в тепле місце на 1 годину. Через 1 годину відправляю випікатися в духовку при температурі 170 градусів Цельсію на 50 хвилин. Коли тісто починає підрум'янюватися, дістаю його і змащую яйцем, після чого повертаю назад у духовку. Завдяки цьому випічка виходить дуже глянцева. Приблизно за 15 хвилин до кінця накриваю фольгою, щоб верх не підгорів. Дістаю з духовки і ще гарячим змащую медом, розведеним водою, тобто 2 столові ложки меду і 2 столові ложки води. Коли пиріг остигне, я готую цукрову помадку. До білків додаю цукрову пудру, доки маса не стане ось такої консистенції, можна навіть трішки густіше. Поливаю ложкою. Посипаю зверху горіхами та прикрашаю шоколадними яйцями.
Поєднання вишні з маком і горіхів виходить неймовірно вдалим. Спробуйте приготувати і переконайтеся в цьому самі. Отож, окрім традиційної паски, можна приготувати ще багато смачної великодньої випічки, як доповнення до святкового столу. А ви випікаєте ще щось, чи обмежуєтеся лише паскою? Якщо було корисно, підтримайте мене вподобайкою та підписуйтеся на канал. Нехай ваші рецепти завжди вдаються, та до зустрічі в наступних відео.